Вітаю на каналі 2.5. Тема дня. Сьогодні говоримо про пенсійне забезпечення. І у нас в студії адвокатка Регіна Харченко. Пані Регіно, вітаємо вас. Доброго дня. Отже, давайте почнемо з того, що представляє собою накопичувальне пенсійне забезпечення. Що це таке? Накопичувальне пенсійне забезпечення – це система, яка передбачає можливість особи на свій персоніфікований рахунок робити певні заощадження і потім в визначених моментах, строкових діях використовувати ці заощадження. Хочу сказати, що на законодавчому рівні накопичувальна система передбачена дуже давно, ще з 2004 року, коли було прийнято відповідний закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, який закріпив три рівні такого пенсійного забезпечення. Перший – солідарний, про який ми всі з вами знаємо, що наші роботодавці відраховують 22% єдиного внеску. Другий – це обов'язкове державне накопичення. І третій – це добровільне пенсійне накопичення. От сьогодні в нас в Україні в повній мірі діє перший рівень – солідарна система. І другий – добровільні заощадження громадян, які формуються в пенсійних фондах. На жаль, другий рівень поки в нас не діє. У зв'язку з тим, що на законодавчому рівні ще не вирішені всі питання по компаніям, які мають управляти цими активами. І в Україні зараз дуже великий дефіцит бюджетних коштів. Відповідно, ті кошти, які ми зараз з вами сплачуємо, наш єдиний соціальний внесок, вони витрачаються, зокрема, на виплату пенсій особам, які потребують пенсійного забезпечення, тобто пенсіонерам. Ми з вами, по суті, годуємо пенсіонерів, водночас ми не відкладаємо собі якісь заощадження через державні механізми. От якраз цей другий рівень, накопичувальна обов'язкова державна система, вона б мала розподіляти ті 22% для того, щоб ми і пенсіонерів своїх підтримували, і відкладали собі, звісно. У нас би були з вами персоніфіковані рахунки, ми з роботодавцями визначали механізм, хто скільки відсотків буде сплачувати. Водночас наразі в нас, на жаль, є тільки законопроект, а основного закону немає. Тож працює там перший ступінь, так, третій ступінь, а другий, немає, велике питання щодо нього. Так, ось це ми зрозуміли. А чому? Тож проблема в цьому – це тільки економічна ситуація в Україні? Економічна, і також немає відповідного механізму. Для того, щоб дійсно в державі запрацювала ця обов'язкова накопичувальна система, має бути відповідний пенсійний фонд, незалежний від бюджету. Має бути відповідний адміністратор, який визначає керуючі компанії, щоб цими коштами вміли не просто їх акумулювати, а й розпоряджатися ними. Ми ж всі чудово розуміємо, що 1000 гривень сьогодні і 1000 гривень через 5 років – це зовсім різні кошти за цінністю. Тому ці кошти потрібно вміти правильно інвестувати і отримувати з них дохід, щоб вони примножувалися. От нас в Україні, на жаль, з державою немає такої співпраці, щоб якийсь незалежний відповідний фонд з управління активами зміг створити з пенсійним фондом сумісно такий механізм. Його, на жаль, поки немає. Закон ми маємо з 2004 року, а механізму ні. Все вірно. Ну, все звично для нашої країни. Давайте так, звідки беруться кошти у недержавних пенсійних фондів? Недержавні пенсійні фонди формуються за рахунок, відповідно, внесків. Ну, внески, це зрозуміло. Ще. Також тих інвестиційних прибутків, які вони отримають. І окрім того, ще є таке поняття, як пеня або штрафні санкції, які сплачуються двома сторонами цього фонду. Тобто, якщо я, як учасник цього недержавного пенсійного фонду, якимсь чином порушую якісь умови наших зобов'язань, я сплачую відсотки, знову ж таки, які підуть мені ж на користь. І так само і цей фонд, якщо в якийсь відповідний період він не надає мені звіти або порушує якісь умови нашої з ним співпраці, він так само сплачує відповідні штрафні санкції, які йдуть на накопичення, знову ж таки, моїх пенсійних забезпечень. Зрозуміло. А в чому, давайте так, переваги і ризики ось цього добровільно накопичувального рівня пенсійної системи? Ну, у нас в Україні перший ризик – це відсутність довіри у мешканців. Оскільки ми живемо в парадигмі радянського патерналізму, ми вважаємо, що за нас все має зробити держава, держава має забезпечити нам роботу, освіту, пенсію, охорону здоров'я. Немає, на жаль, зараз такої парадигми. Треба розуміти, що потрібно брати на себе відповідальність. І люди, не знаючи, які будуть результати, дуже боязко відносяться до цієї системи. Оскільки ми знаємо, що є фінансові піраміди, якісь недобросовісні шахрайські схеми, непорядні організації, які можуть ці кошти
в тебе акумулювати, а потім просто зникнути. Оскільки немає гарного прикладу того, як ця система працює, а ми і не побачимо цього прикладу, поки не пройде там 10-15 років, то люди не будуть їй довіряти. Тому задача наша наразі, можливо, навіть заводити якихось європейських консультантів, європейські компанії з управління активами, які мають відповідну довіру на рівні Європейського Союзу. Що є дивіться, репутація. Так, як працює це. Вони будуть брати на себе якісь зобов'язання, надавати гарантії. Я думаю, що всі працездатні мешканці, всі громадяни України підуть в цю систему, просто її потрібно розробляти і доносити людям, щоб не було інформаційного вакууму. Тому що всі в нас, навіть працюючи наразі люди, 35+, вони сподіваються на солідарну систему. Вони вірять, що держава буде забезпечувати їм якісь виплати. Можна говорити, звісно, про якісь виплати, але вони будуть дуже маленькі, і з кожним роком вони будуть зменшуватися. Ну, взагалі-то є питання у багатьох. Тож держава нам нічого не винна, а можливо, і ми нічого державі не винні. Ну, тоді так виходить. Ну, я... У багатьох є таке питання. Звісно. Треба виходити з тої концепції, що держава, безумовно, має гарантувати нам якийсь мінімальний рівень соціального захисту. Якщо говорити про соціальний розмір допомоги. Держава зараз про це і говорить, що якщо в тебе немає 35 років стажу трудового страхового, то ти будеш отримувати дуже маленьку соціальну допомогу. І в різних країнах так, в Ізраїлі, в Великобританії, в США, в них така сама система. Досягаючи відповідного пенсійного віку непрацездатності, особа отримує якусь гарантовану соціальну виплату. Вона невелика. Наприклад, в Ізраїлі це близько 200 доларів. Для них це невеликі кошти. Але люди розуміють, що вони можуть на них розраховувати. Окрім того, працює дуже потужна система накопичувальна, саме з приватної сторони. Люди розуміють, що... Можливо, ось тут держава повинна гарантувати людям, що ці фонди, що вони дійсні, вони працюють і все буде добре. Хоча б так. Хоча б так, звісно. Але в них настільки відповідальна концепція бізнесу, що там не можуть... Наприклад, США взагалі побудовано, в них оці пенсійні заощадження, це основа економічного розвитку США, біржових операцій. Це для них норма. Вони не розуміють, як ці кошти можуть кудись зникнути. Для нас, ми не оперуємо такими знаннями, і фінансова грамотність в нас якби трошки нижча, на жаль. Тому от держава, мабуть, і забезпечила цей середній проміжний рівень, щоб люди розуміли, що накопичуєш спочатку в державу, і ти будеш отримувати ці кошти. А потім, якщо ти маєш можливість, ти можеш накопичувати і в системі добровільного пенсійного забезпечення. Цей рівень, по суті, державного накопичення, він в нас обов'язковий, але на папері. Фактично, в нас його зараз немає. Тому, відповідно, свідомі громадяни можуть користуватися і системою добровільного накопичення. Водночас, от статистика остання, на початок 2021 року, говорить про те, що тільки 7% працездатного населення наразі використовує систему добровільних накопичень саме з пенсійного забезпечення. Тому що люди вкладають більше в акції, в якісь державні облігації, в нерухомість, не використовують цей механізм, тому що не знають про нього. Ну, що робити, щоб НПФ, щоб люди в нас не боялися і ось запрацювала ця система? По-перше, потрібно її розвивати, тому що 46% всіх НПФів знаходяться, зокрема, в Києві. Угу. Київ – монополіст в цій галузі. В великих містах їх дуже мало, і навіть ті, які є, про них ніхто не знає. Тому тут задача цих МПФів – повідомити про себе, що вони є. І задача, звісно, можливо, навіть співпраці з пенсійним фондом, з управліннями соціального захисту, з центрами по безробіттю, забезпечувати обмін цією інформацією. Якщо вони будуть співпрацювати з цими пенсійними організаціями, які забезпечують накопичення, то буде і зворотній зв'язок. Комунікація дуже важлива в цьому питанні. Звісно. Вони будуть пояснювати, які є умови, які є гарантії. Але мені дуже хочеться сказати, що важлива якість цих МПФів. Вона от прям основна. Якщо будуть люди дивитися, що це компанія, яка там вже працює на цьому ринку 25-30 років, виходячи там з Західної Європи, вони обов'язково будуть мати довіру. Якщо це буде наш український МПФ у формі там товариства з обмеженою відповідальністю, то ви ж розумієте, який рівень довіри буде. Да, на жаль, так і є. Що ж, дякуємо вам. Тож про пенсійне забезпечення говорили сьогодні з нашою експерткою. Це була адвокатка Регіна Харченко.